Доброго дня! Вітання вам з Чикаго! У цьому відео я хочу поговорити про основні випадки використання Past Continuous та його відмінності від Past Simple. Річ в тому, що насправді Past Continuous – це такий час, який застосовується не дуже часто. Але наші співвітчизники нерідко використовують його там, де варто застосовувати Past Simple. Я думаю, що це особливо часто відбувається, коли ми ще на тому етапі, коли ми ще не почали думати англійською і перекладаємо в голові з української. І ми починаємо пов'язувати past continuous з недоконаним минулим часом. Принаймні, я дуже часто робила цю помилку на більш ранніх етапах вивчення англійської мови. Насправді, хоча і є певна кореляція між доконаним і недоконаним та continuous і звичайним часом, але вона значно менша, ніж нам хотілося б і нам здається. Тобто, якщо я скажу, що я працювала вчора ввечері, да, українською мовою це буде недоконаний час, а англійською я просто скажу I worked last night, та, і це буде past simple. Або якщо я скажу, що я спала вчора після обіду, да, це знову ж таки недоконаний час, але я просто скажу, що I slept after lunch yesterday. І це знову ж таки буде past simple. Якщо ми просто говоримо про дію, яка почалась і закінчилась в якийсь конкретний час в минулому, ми використовуємо past simple. Коли ж ми повинні застосувати past continuous? Past continuous дуже часто використовується у складних реченнях, коли ми говоримо про якийсь конкретний момент у минулому, і ми маємо якусь фонову дію, яка в цей момент відбувалась. Давайте розглянемо кілька прикладів з реченнями, які я приводила раніше. Тобто, якщо я працювала вчора ввечері, то це просто I worked last night. Але якщо я скажу, що я працювала вчора ввечері, коли мій чоловік прийшов додому. То ми отримуємо ситуацію, що коли мій чоловік прийшов додому, тобто ми говоримо про конкретний час в минулому, коли мій чоловік прийшов додому. І в цей момент в нас відбувалась на фоні подія, я працювала. То в такому випадку для «я працювала» ми використаємо past continuous. I was working when my husband came home last night. Так само, якщо я казала, що я спала вчора після обіда, то це просто past simple, тому що це подія, яка почалась і закінчилась певний час в минулому. То якщо я скажу, я спала, коли ти мені подзвонив, да, то ось тут ми знову отримуємо ситуацію. Ми говоримо про момент в минулому, коли мені хтось подзвонив, і в цей момент на фоні в нас відбувалась дія, я спала. Я почала спати до того, як він мені подзвонив, і я спала в той момент, коли пролунав цей дзвінок. Так? I was sleeping when you called me yesterday. Така сама ситуація може відбуватися, якщо ми говоримо про конкретний час. Наприклад, I was having dinner yesterday at 6 o'clock. Так? Я вечеряла вчора о 6 годині вечора. Вчора о 6 годині. Да? Давайте порівняємо з I was having dinner at 6 o'clock з I had dinner at 6 o'clock. Різниця буде в тому, що коли ми використовуємо past simple I had dinner at 6 o'clock, то це говорить нам про те, що я повечеряв о 6, да? Я почав, скоріше за все, я почав вечеряти о 6. Тобто я подивився, о, 6:01 і почав вечеряти. А коли ми говоримо I was having dinner at 6 o'clock, це ми говоримо про те, що я сіла, я вечеряла, потім я підняла очі, о, 6 година вечора, да? Я почала вечеряти до 6 години вечора. І це дія, яка тривала вже на момент того, як наступила 6 година вечора. Другий, скажімо так, випадок частого застосування past continuous, верніше не частого, а я б сказала навіть обов'язкового застосування past continuous, це дві дії, протяжні дії, да, які тривали одночасно одна з одною. Наприклад, I was watching TV while I was having dinner. Да, я дивилась телевізор в той час, коли я вечеряла. Це дві дії, які тривали одночасно протягом якогось часу.
Або I was listening to music while I was cleaning. Я слухала музику, поки я прибирала. Знову ж таки, в нас дві тривалі дії, які тривають одночасно. Порівняємо це з past simple. Past simple ми використовуємо, коли ми просто перелічуємо дії в минулому часі, які траплялись одна за одною. Тобто обов'язково не одночасно, а одна за одною. This morning I woke up at 6 o'clock, I brushed my teeth and I made a coffee. Да? Цього ранку я прокинулась о 6-й, я почистила зуби і зробила каву. Ну що ж, я сподіваюся, що ця інформація була для вас корисною. І для того, щоб її закріпити, я пропоную вам написати в коментарях свої приклади з застосуванням past continuous. Дуже дякую вам за перегляд цього відео. На все добре та до наступних зустрічей.